Буковинські дивізії поїхали в зону антитерористичної операції. 12 досвідчених працівників Державтоінспекції, оснащені вогнепальною зброєю та засобами захисту, вирушили на схід країни. Було підготовлено на 4 спеціалізованих автомобіля. Люди наші виїхали повністю екіпіровані. Відповідно, укомплектовані є і бронежилети 4-го ступеню захисту, є відповідні шоломи для захисту. За словами керівництва обласного ДАІ, у завдання від командированих правоохоронців будуть входити їхні звичні обов'язки, проте з урахуванням того, що перебуватимуть вони фактично в зоні бойових дій. Виконувати свої обов'язки ті почали ще 2 дні тому. В основному там охорона громадського порядку, безпека руху, і також всі завдання пов'язані, які будуть поставлені під час антитерористичної операції, вони будуть все виконувати, як і всі працівники і військовослужбові, які знаходяться там на сході. Пробудуть у зоні АТО буковинські ДАІСи рівно місяць. Після цього терміну вони повернуться в область для ротації особового складу.